Салют, people, з вами Human, мінус один окупант і мінус один колаборант, і як завжди, ковточок смачної та корисної інформації для вас. Так, це воно. Тож, чи буде DLC по God of War? Чи будуть в нас круті ігри з ксеноморфами? Що там у нас натворили Шварценеггер та Міла Йовович у World of Tanks? Безкоштовний та графічно оновлений Відьмак 3. Та ще багато чого цікавого, тож го дивитися. Я створив. Нещодавно у мережі з'явилися перші хвилини проходження з гри The Callisto Protocol. У відео можна побачити зв'язку проєкту, коли космічний корабель головного героя Джейкоба терпить аварію, а сам персонаж силами декількох незнайомців мимоволі стає ув'язненим космічної в'язниці. Зважаючи на все, у пролозі нас чекатиме невеликий геймплейний відрізок, після чого і почнеться основна дія горору. Менше з тим, у коментарях до запису автор YouTube каналу натякнув, що в майбутньому користувачів можуть чекати нові витоки по всій грі в цілому, тому варто побоюватись потенційних великих спойлерів. Тож, давайте краще дочекаємося з вами 2 грудня та разом пройдемо з вами гру. Я вже її придбав, тож чекатиму вас всіх на своєму стрімерському YouTube каналі Human Vice Кепські стріми, якщо що, все в описі під відосом. Аби ж тільки електрика була, бо через росню ви самі все розумієте. А ми і без світла бачимо, які вони Менше з тим, розробник Striking Distance Studio розкрив подробиці сезонного пропуску, який стане частиною делюкс-видання і включає унікальний контент. Тож, ті з вас, хто готовий витратити додаткові гроші на новий горор від творця Dead Space, то ви отримаєте колекцію скінів, рівень складності, 13 анімацій смерті Джейкоба, режим Riot, 12 анімацій смерті ворогів та сюжетне DLC. І третє по Callisto — це те, що розробники із Striking Distance Studio опублікували новий трейлер гри з живими акторами у кадрі. Його я вам пропоную подивитися окремо, а менше з тим, роль головного героя гри на відео виконує Джош Дюамель, зірка трансформерів. І так, головний герой на відео пересувається в'язницею Чорне Залізо і зустрічається із жахливими мутантами. Ну а ми з вами переходимо до другої гри жахів. Так, вже тривалий час фанати франшизи Чужий не отримували цікавої гри про кровожерливих ксеноморфів. Якщо бути точнішим, то з випуску 2014 року Alien Isolation від Creative Assembly та Sega. Однак останні чутки кажуть, що наприкінці 23-го року вийде новий великобюджетний проект із цього всесвіту. Звідки інфа, спитаєте ви? Розповідаю. Спираючись на декілька джерел, Том Хендерсон повідомив про розробку нової AAA гри Чужий. На даний же момент вона має кодову назву Марафон і розробляється для консолей нинішнього покоління. Ну і, ймовірно, для ПК. Тож відомо, що реліз цієї гри заплановано на свято 23-го року, тобто листопад-грудень. І що цікаво, джерела не розповіли про те, хто займається розробкою проєкту. Проте повідомили, що гра буде горором на виживання, що бере натхнення з таких франшиз, як Dead Space та Resident Evil. Хоча інші джерела кажуть, що це наче японська студія Grasshopper Manufacture, автор серії No More Heroes та дочірня компанія NetEase. Окрім же нової AAA гри з Чужого, Хендерсону ще розповіли, що Sega надзвичайно задоволена успіхом Alien Isolation, а тому його продовження зараз перебуває у розробці або на стадії підготовки до виробництва. Але про розробника сіквелу поки що нічого не відомо. Найімовірніше їм виявиться Creative Assembly. Хоча ж зараз студія все ж таки зайнята франшизою гри Total War і розробкою гри Hyenas. Проте на її сторінці у Twitter вказується про 2 неанонсованих проєкти. Тим часом студія Santa Monica після виходу гри God of War Ragnarok підтвердила, що працює над рядом ігор, які мають з'явитися на платформі PlayStation у найближчі кілька років. Наразі ж розробники зайняті новими проєктами. А Ерік Вільямс, гейм-директор God of War Ragnarok, був гостем подкасту Kinda Funny і під час бесіди підтвердив, що не варто чекати на сюжетні розширення, тобто DLC. Далі цитата. «Я не знаю, чувак, ця гра велика. Я думаю, ми вклали в нього все, що в нас є, тож я б на це не розраховував». Та й частіше за все, після виходу вже гри, команда завершує створення самих DLC. Проте, там по базам даних і таке інше. Проте, скоріше все, не цього разу. Хоча й треба врахувати, що автори God of War відкрили дорогу як мінімум 2-3 сиквелам, і напевно серія повернеться. Але зараз студія Santa Monica просто робить ставку на нові історії. Я от вам за стрімерський канал сказав. Проте ж є іще. Ось, наприклад, IT-канал з оглядами та тестами залізи ПК. Там багато корисної інформації. Але якщо вам і цього заліза мало, то є спортивний канал Human Vice Gym. Це якщо вас цікавить спорт, харчування, тренування тощо. Тож, якщо що, залітайте, всі активні посилання в описі під відео. І далі, видавець Focus Entertainment і розробник Flying Wild Hog випустили новий вестерн Evil West, де гравці в соло або разом з другом має стати на захист американської землі від злісних кровожерливих
чудовиськ. У ролі ж агента надсекретної організації для битви з вампірами ви зможете використовувати різну зброю та мисливські пристрої, які, звичайно, можна буде покращувати для більш швидкого знищення ворогів. А для проходження одиночної основної сюжетної лінії вам знадобиться приблизно 10-15 годин часу. Ну а тепер, друзі, до шутера від... Так, Netflix. Спираючись на інформацію від GameDev, стрімінговий гігант Netflix опублікував перелік вакансій, згідно з яким компанія планує розробляти AAA-гру. Розроблятися вона буде в новій студії в Лос-Анджелесі, і все це під керівництвом колишнього виконавчого продюсера шутера Overwatch Чако Соні. До речі, раніше віце-президент Netflix з ігор Майк Верду заявив, що компанія відкриє нову студію в Лос-Анджелесі, та підтвердив, що її очолить виконавчий продюсер Overwatch, от той самий Чако Соні, який ще у вересні, до речі, 21-го року пішов з Blizzard. Тож, друзі, чекаємо на гру від Netflix. А тим часом у франшизі World of Tanks стартує святкова пропозиція під назвою «Новорічний наступ». А її головними героями стануть Міла Йовович та Арнольд Шварценеггер. І ось що про все це говорить амбасадорка новорічного наступу Міла Йовович. Я грала героїню у фільмі за мотивами відеоігр, але це вперше, коли мене само додали до гри. Я готова до пригод. І ще одне вперше для мене це бути на екрані пліч-опліч з легендарним Арнольдом Шварценеггером. Разом із ним ми супроводжуватимемо гравців чарівним новорічним містечком, даруючи спеціальні подарунки гравцям. Тож ви вперше зустрінетесь із блокбастерським дуетом в ангарі, де вам будуть дані випробування і квести. А виконавши завдання, ви отримаєте від Арні та Міли предмети кастомізації по типу танкових стилів, тематичних емблем, бойових настанов, декалей та командирів. І, до речі, новорічна позиція World of Tanks PC вона матиме українську локалізацію гри. А озвучка командирів Міли та Шварца, звичайно, буде доступна як на ПК, так і на консолях. Нещодавно компанія CD Projekt Red провела стрім, під час якого розкрила подробиці майбутнього великого оновлення гри The Witcher 3. Так, воно було анонсовано ще у 2020 році, а от вихід заплановано на 14 грудня цього року. А якщо гра у вас вже є, то оновлення буде безкоштовним. А ще зі слів GameDev, майбутнє оновлення The Witcher 3 принесе покращену графіку. Сюди входить глобальне освітлення з трасуванням променів, навколишнє затінення з трасуванням променів, покращені текстури, покращені моделі персонажів тощо. А впровадження підтримки DLSS 2.0, DLSS 3.0 та FSR 2.1 дозволить підвищити частоту кадрів навіть при максимальних налаштуваннях графіки. Ну а щодо власників консолей, будь то PlayStation 5 або Xbox Series, то користувачі зможуть вибирати між двома режимами. Тобто перший режим це у нас високої якості, тобто максимальна роздільна здатність, але 30 FPS. Або максимально у нас буде продуктивність 60 FPS і менша роздільна здатність. Також розробники покращили інтерфейс. Зміни в елементах керування та в інтерфейсі користувача дозволяють швидше виконувати певні дії в грі, наприклад, перемикати магічне заклинання. Також покращена робота мапою, в ній вже з'явилися додаткові можливості налаштування, плюс додаткова перспектива камери крупним планом та фоторежим. Оновлення також містить додатковий контент. Так, створені спільнотою моди були допрацьовані компанією CD Projekt Red та додано до гри. Менше з тим, додані нові варіанти одягу та квест, які засновані на серіалі The Witcher від Netflix. Також пофіксили баги та виправили помилки у деяких квестах. Тож, хто не грав давненько у третього відьмака або взагалі не грав, у вас буде ще одна причина для того, щоб почати. Або продовжити. А от особисто для мене є причина вам подякувати. Кожен відос я буду казати дякую всім, хто нас дивиться і підтримує, особливо через спонсорство YouTube і Patreon. Тим паче в такий важкий час підтримувати копієчкою. Дякую, друзі. Якщо ви не являєтесь нашим спонсором або патроном і все ж таки маєте змогу і хочете допомогти розвиватися проекту навіть в такий час, коли немає світла у всієї нашої команди в різні часи, то завітайте на підписку на $1 на місяць, наприклад, через той же Patreon, буде більш ніж достатньо, аби нас було більше. Таким чином ми зможемо працювати. Тим паче зараз складаємося ще і в пауербенки, стабілізатори, світло, звичайно, що ще було вилетіло з голови. UPS у мене вже є. Ну от якось так. Так, USB модем, щоб ми могли хоч якось працювати з джерелами, пишучи там сценарій або щось інше, коли взагалі немає ніякого світла. Благо є моя дружина ноутбук, у мене старенький, там 3 години тримає 3,5, але тим не менш, тримаємося як є. Тож, якщо долучаєтесь, якщо не можете, лайк, підписка і все таке інше, ви знаєте. Дякую.
А тим часом компанія Sony обговорює консоль PlayStation наступного покоління в рамках своєї офіційних зауважень на заяву британського управління конкурентних ринків в рамках антимонопольного розслідування злиття Microsoft і Activision. У своїх аргументах Sony зазначила, що Microsoft запропонував продовжити публікацію ігор Activision на PlayStation до 27-го року, хоча тут мають на увазі стару 3-річну пропозицію. А нещодавно Microsoft збільшила цю пропозицію до цілого десятиліття понад існуючі контракти. Плюс компанія Sony заявила, що до моменту запуску PlayStation 6 вона втратить доступ до Call of Duty з усіма наслідками, що звідси випливають. Тому Microsoft і запропонувала продовжити випуски ігор Activision аж до 2027 року. Аналогічним чином, у публічних коментарях 26 жовтня Microsoft заявила, що планує пропонувати Call of Duty на PlayStation, доки це буде мати сенс. Однак термін до 27-го року, або в якийсь інший, який Microsoft в односторонньому порядку визначає як має сенс, явно недостатній для Sony. На той час, коли Sony запустить наступне покоління своєї консолі PlayStation, вона втратить доступ до Call of Duty та інших ігор Activision, що зробить її вкрай вразливою для подальшого зниження конкурентоспроможності. Тож з даної інформації можна зробити висновок, що PlayStation 6 може з'явитися до 28-го року. А для шанувальників гри Life is Strange True Colors, що вийшло торік, у мене гарні новини. Враховуючи, що гра отримала позитивні відгуки як від критиків, так і від гравців, тому Square Enix, схоже, прийняла рішення продовжити випускати ігри з цієї франшизи. І про це говорять нові відкриті вакансії студії Deck9, яка є розробником останніх 2 ігор серії. Наприклад, їй потрібен провідний програміст, який працюватиме над неанонсованою великобюджетною AAA пригодницькою грою для одного гравця. До речі, цей проєкт також описується як наступна оповідальна адвенчура студії. В інших же відкритих вакансіях були натяки на те, що ця неанонсована гра розроблятиметься як для ПК, так і для нинішніх поколінь консолей, тобто PS5 і Xbox серії. І все це на рушії Unreal Engine 4. Ну а тепер про лютий треш. Міністерство внутрішніх справ Російської Федерації раптом вирішило подбати про психологічне здоров'я громадян та захистити всіх користувачів VR-пристроїв в Україні від деструктивного інформаційного психологічного впливу. Не покращити рівень життя громадян, не зробити газифікацію регіонів, а просто знову щось заборонити. І взагалі, звідки в них взагалі можуть бути гроші на VR, якщо вони сируть до сих пір, на вулиці? Менше з тим, про таке обмеження повідомив представник Всеросійської наукової дослідницького інституту МВС Росії Олександр Смірнов. І все це після того, як стало відомо про пропозицію ухвалити закон, який регулюватиме використання систем віртуальної та доповненої реальності. Надалі цитата. Є деякі формати споживання медіаконтенту. Це системи віртуальної та доповненої реальності. Вони вже є, вони вже пропонуються, ними вже користуються. У супермаркетах як розвага пропонується, а там є підвищений ризик деструктивного інформаційного психологічного впливу. Хто ними користується? Розваги в супермаркеті через VR, де піксельна графіка і американські гірки? А скажіть мені, а пропаганда ваша не є, як ви кажете, деструктивно-інформаційно-психологічним впливом? Країна парадоксу. Хоча... яка це країна? Це кінчені болота. Менше з тим, представник також запропонував маркувати комп'ютерний та інший розважальний контент на додаток до вікових обмежень. Крім того, на думку Смірнова, так звані кібердружини мають набути юридичного статусу. Якщо ви не в курсі, хто такі кібердружини, це об'єднання добровольців, які виявляють деструктивний контент. Тільки біда в тому, що статус деструктивного вони ставлять на свій розсуд, не маючи для цього жодного ні профільної освіти, ні експертної оцінки, нічого подібного. Ось чому банять назви, гільдії по типу там Азов, Маріуполь, ще щось. Кібердегенерати. Думаєте, це все? Ні. Виявляється, у Роскомпозору є донька. Головний радіочастотний центр, до якого входить якийсь науково-технічний центр. Так от нещодавно ця організація провела дослідження підходів до регулювання внутрішньої ігрової власності та обороту ігрової валюти у різних країнах. Результатом аналізу організація дійшла до висновку, що, цитую, у міру дедалі більшого проникнення реальних фінансових взаємин у систему тих відносин, що складається усередині і навколо ігор, з'являється дедалі більше підстав регулювати ці сфери. При цьому стрімінгові платформи слід визнати організаторами розповсюдження інформації. У цьому випадку вони змушені будуть зберігати всі повідомлення глядачів та стрімерів, у тому числі голосові, і ділитися ними з правоохоронними органами на запит. Необхідно встановити також правовий статус будь-якої внутрішньої ігрової валюти, лутбоксів та донатів. Скоро й дихати будете за гроші, внеполітичні. І будете потім бігати кричати: «За що? Я же проти войны! Нет войне, я за мир во всем мире!»
Але в топку ту срань, де в нас знаходиться Московія. Давайте з вами повернемось до культової гри ще й у VR, який в нас не заборонений, як у деяких. Тож про вихід мода через 3 роки розробки оголосив один із розробників у своєму Twitter, доклавши до анонсу пару свіжих скріншотів. Модифікація буде безкоштовно доступна у Steam Workshop для всіх власників Half-Life Alyx. І так, головною героїнею залишиться та сама Алекс Венс, яка знову зустріне персонажів з оригінальної гри, таких як G-Man і Рассел. Ну а сам же сюжет розповість про дивну будівлю, що ширяє в секторі X. Щодо розробників, то левел-дизайнер гри – це FM Pon, який до цього створював карти для Counter-Strike Global Offensive. Мапи такі як Cash, Santorini та Sub-Zero. При цьому анімації були зроблені за допомогою ютубера Кори Ладо, знаменитого своїми роликами на тему Half-Life у Source Filmmaker. А голос озвучення G-Man буде від користувача VoxPlay. Ну я не знаю як ви, а от особисто мені кортить подивитись. Ну а щоб вам було цікавіше, то залітайте до нашого Discord сервер HumanVast, де ви можете не просто поспілкуватися, а й пограти разом, знайти собі напарників для будь-яких ігор, поговорити про ПК залізо, консолі тощо. Та й взагалі, у нас атмосферно, тож очікуємо. А тим часом датамайнерам вдалося нарешті зняти маску з черепом з Ghost із Call of Duty Modern Warfare 2. Особливістю героя було те, що гравці не могли побачити його обличчя. У компанії автори підійшли близько до подібного ходу, але все ж таки не стали розкривати зовнішність персонажа. Але це зробили фанати, які виявили модель Ghost без маски. Судячи з усього, її створили для однієї з кат-сцен, де він якраз михцем і втрачає свою маску. Проте нам, глядачам, вже за традицією, як у Capcom, не показують його обличчя. І що цікаво, то за основну модель взяли актора Самуеля Рукіна, який озвучує героя. При цьому деяким користувачам його зовнішність здалася смішною, адже героя навіть порівняли з Базом Лайтером із історії іграшок. Чесно кажучи, я про Valorant новини вам не дуже хотів казати, бо все ж таки якийсь осадочок в мене залишився з минулих новин, де Na'Vi, українська студія, скажімо так, компанія, створила українську команду Valorant, де 2 росіянини на 9-му місяці війни. Але Valorant тут не при чому, це просто гра. Тому давайте трошечки розповім. Тому наразі Riot Games шукає фахівців, які допоможуть створити консольну версію мультиплеєрного шутера Valorant. Проєкт же був ексклюзивом на ПК з моменту запуску в 2020 році. Однак нещодавно в мережі почали з'являтися чутки про реліз гри на консолі. Ну, наприклад, у жовтні один із користувачів виявив у файлах іконки для кнопок контролерів як Xbox, так і PlayStation. А тепер у мережі помітили 2 оголошення Riot, які спрямовані на пошуки фахівців з консолей. І вони пов'язані саме з Valorant. Ну, зокрема, компанія розшукує провідного ігрового дизайнера та менеджеру з дизайну. І хоч офіційних заяв з боку Riot поки що не прозвучало, але схоже студія справді хоче перенести свій проєкт на нові платформи. Пишіть всі свої думки про сьогоднішній сюжет в коментарях, мені дуже любо прочитати їх, відповісти вам і поговорити. Наразі ж в мене для вас на сьогодні все. З вами як завжди був Human, як завжди, слава Україні і як завжди, кайфової вам гри. Боже, не вимкнули світло, ніфіга собі. Зараз, мабуть, буду робити начітку і вимкнуть 100%.